я поняла. Это эти, типа, штуки. Да, блядь. Ага. Что, зайчик, ты готова до первого шестигодинного сеанса? Нет, у меня в голове песни какие-то идиотские. Руслан готовится. Вот такую вот красоту будем забивать. И она мне печала. Можем идти так. Давай, давай. Нихуя себе. Ничего себе, ты краще, чем Назар зробил. А, это ты даришь этот звук. Ой, сука. Чуть-чуть легенько. Но нормально. Ого. Ух, блять, закачка, ну. Тики выбег сразу очки, ну. Я понял. Хорош. Вау, вау, хорош. Що ти такий небезпечний, да? І пригибнеш. Ще пізі. Єбать! Ти живий? Да, але що случилося, не поняв. Зібався нормально. Йоп, твою мать. Тебе руки поїхали і ти... Хорош. Попитка номер два. Yes. Да, давайте я поясню всім, що сталося перший раз. Тут просто є такі дві штучки, на які я руками ідеально потрапив. От одна отут,
і друга ось тут. Звідси рука в мене з'їхала, я там на відео покажу, воно дуже мінімально здається. Але от оця от рука з'їхала, я такий просто вирішив передумати. І, типу, і я не знаю, що я зробив, я просто розпрямився, ноги не підігнув. Насправді нічого больно не було, я боявся єдине, що за хребет, прямо в польоті я вже почав боятися. Тому що я розумів, що я зараз прийду отак на парапет і мене вигне, але, типу, все нормально. Тут досить такі глибокі дві ранки, воно не больно, поки що, завтра буде трішки боліти. І можна адекватно тренуватися, так що не все так страшно, як здається. Але на Fail Army я вищу цей відос. А у нас тут йшла п'ята година роботи. Три тварі. Як Альона це терпить, я не шарю. Чистий четвер починається в Коломиї з замітання. Що, зайчик, ти готова до другого дня? Так. Що, зняв? Понти лишились? Так, я ще тим були на локтях, що там. Понти. Ну, полежи ручкою, покажу переход. Дві годинки. Ти як в концлагері якомусь лежиш, отака вся. Білошечки мої. Побольше, що мені жаліє, щоб я переживала. Все буде добре, ти у мене термінатор, ти все витримаєш. Спасибо, дуже ніжні слова. Знаєш, я так піднімаюся і говорю... На фінішній прямій. Туся. Артур, дай ручку. Ужас, фу. Бля, це твоя рука в два рази більше, ніж моя, походу. Це просто дичь якась, дивись. Боже мой, я не могу. Так, я що казав? На відео поводимо себе добре. Ти мені зараз всіх клієнтів розв'язуєш. Вони подивляться, що ти так конаєш, мені не захочеш полюбити. Приходіть до Руслана, він вас приведе в тонус. Ти усміхайся, каже. Посміхайся, так. Боже, я навіть не відчуваю. Це лучший салон в мірі. Безболісно взагалі. Отлично.